Перейшли в режим цілодобового терору. Росіяни без перестанку гатять по мирних містах України. Найбільше з травня потерпає столиця. 29 травня Київ пережив уже 15-ту масовану атаку з початку місяця. І схоже, що вони триватимуть і надалі. Ще з ночі понеділка російські військові запустили іранські дрони «Шахет» та ракети Х-101-555. Більшість з них вдалося знищити. Вже зранку окупанти знову почали гатити по Україні, але на цей раз випустили «Іскандери» і основний удар припав на Київ. Рашисти випустили 11 боєголовок із балістичною траєкторією. Усі знищили сили нашої протиповітряної оборони. Днем раніше росіяни вітали столицю з Днем Києва. По місту випустили орієнтовно 40 безпілотників, максимальну кількість від початку повномасштабного вторгнення. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що ціль ракетних ударів по Києву – це виснажити киян. Вони нас просто виснажують, намагаються отримати хоч якийсь результат. Росія постійно діє нелогічно. Вони сподіваються, що в якийсь момент це спрацює, тому і продовжують завдавати масовані удари по Києву. Більш того, зараз вони взялися за центральну та західну Україну. Люди, які живуть в цих містах, за їх логікою, більш віддалені від війни. Адже в цих регіонах ні 2014 року, ні останні півтора року безпосередньо бойові дії не ведуться. Тому наміри росіян мають лише одну ціль – зламати місцеве населення морально. Жданов певен, що Росія фактично викидає на вітер мільйони доларів, запускаючи по містах України десятки ракет та дронів. Тут потрібно мислити як росіянин, тобто зовсім нелогічно. Вони можуть витратити мільярд доларів для того, щоб у нас були збитки на мільйон всього-навсього. Але вони будуть дуже сильно радіти, що вони завдали нам такі збитки. Столиця для рашистів має сакральне значення. Ураження Києва має для них важливе політичне і моральне значення. Їхня ціль – саме житлові квартали, щоб було якомога більше жертв, крові та сліз. Вони очікують, що після цього українці покладатимуть провину на ЗСУ і Міноборони, які не змогли вберегти. За словами Жданова, масовані обстріли Києва триватимуть і далі. Єдине, що може послабити тиск окупантів – це успіх ЗСУ на лінії фронту. Лише це може відволікти увагу Генштабу Росії – від ракетних обстрілів та атак шахедами по Україні та Києву, підсумував експерт.